Усім добрий день, шановні колеги. Перш за все, вітаємо наших вболівальників з важливою перемогою. Розпочинаємо після матчу прес-конференцію. Вашій увазі асистент головного тренера, виконуючий обов'язки головного тренера «Динамо Київ» Олександр Володимирович Шовковський. Розпочнемо з невеличкого коментаря, будь ласка. Доброго дня. Бажаю доброго всім тихого дня і продовження вечора. Ми знаємо, в якій ситуації зараз знаходиться вся наша країна. Знаємо, як і дякуємо нашим воїнам, які боронять наші кордони, які дають можливість нам проводити ці матчі. І розуміємо, на що може нас очікувати в ближчі дні, тому що агресія з боку наших сусідів, такі дати, вона завжди більше, ніж такі зазвичай. Нормальні, зазвичай. Да. Стосовно сьогоднішнього матчу, ми провели третю гру на виїзді. Було непросто, дорога, відновлення. Хочу подякувати своїм гравцям за бажання. Ми розуміли, що всі команди, які очолює Юрій Миколайович, грають відкрито, грають агресивно, багато боротьби. І ми налаштовували своїх гравців на те, що ми не маємо права програти в мотивації, в бажанні, в боротьбі і в настрої. В принципі, вважаю, що нам це вдалося. Ваші запитання, будь ласка. Так. Пане Олександре, скажіть, будь ласка, скільки повезло сьогодні вам, коли ми дуже хорошо грали, Кирибас має на увазі? Знаєте, в футболі повезло, не повезло. Ми, безумовно, після гри подивимося аналіз, подивимося кількість володіння м'ячем, подивимося кількість гострих моментів, подивимося так званий XG. Але я можу сказати, що на кінцівці ми могли і з більшим рахунком виграти. Тому повезло, не повезло. Ми будемо розбиратися, аналізувати всю гру, будемо аналізувати дії кожного гравця, будемо аналізувати дії в ланцюжках. Зараз після гри давати якісь прогнози і казати про те, там, повезло, не повезло. Ви знаєте, я хочу сказати таку річ, що везіння треба заслужити. Принаймні бажанням виходити і грати, якщо гра не складається, іноді буває і таке, роботою. Наступне запитання. Скажіть, будь ласка, зараз довкола «Динамо Київ», довкола тренерської лави йдуть різні чутки, хтось називає інсайдами стосовно вашої правонаступності після Мирчиноческого. Скажіть, чи це відповідає дійсності? Чи можливо і наскільки зараз містер має вплив на команду, наскільки він зараз в тренувальному процесі? Знаєте, я розумію, що вам цікава якась цікава інформація, інсайдерська, а мені цікав футбол. Мені цікавий футбол, мені цікава гра моєї команди, мені цікава підготовка моєї команди. Я кажу моєї команди, тому що в моєму житті є дві команди. Ви розумієте, «Динамо Київ» і національна збірна команда України. Зараз я граю в «Динамо Київ», я в команді, я в тренерському штабі, і мені цікаво, як буде грати моя команда. Ми готуємося. Безумовно, ми постійно контактуємо з головним тренером. Але це ті речі, ви ніколи зсередини не почуєте про це. Які б питання ви не задавали, якби не намагалися щось витягнути, про це мова ніколи йти не буде. Є керівництво, яке буде вирішувати всі питання. Є контрактні обов'язки перед гравцями, перед тренерським штабом, перед кожною людиною, яка працює в команді. Це питання не до мене. До мене питання, як ми готувалися до цієї гри, що відпрацьовували. До речі, гол, який забили, в принципі, це одне з напрацювань, те, що ми відпрацьовуємо в тренувальному процесі. Тому питання давайте задавати по грі, а все інше
давайте залишимо принаймні до закінчення контракту головного тренера. А те, що буде, і чи можливо буде до цього, ніхто не знає. Хочете розсмішити Бога, розкажіть йому про свої плани на майбутнє. Якщо є ще по грі запитання, то, будь ласка, ставте. Хочеться все-таки ще продовжити. Ви сказали, у вашому житті є дві команди – збірна і Динамо. Якщо, ну, не торкаємось вже Динамо Київ, чи бачите ви себе в наступному тренерському штабі збірною, як ви сказали, ваша? Тобто, ну, можливо, є якісь вже домовленості з приводу того, як ви будете теж війдете в тренерський штаб. І якщо це так, то, можливо, вже вам відомо, хоча б натякніть. Я передбачив, можливо, це питання, тому я відповів. Якщо хочете розсмішити Бога, розкажіть йому свої плани на майбутнє. Зараз є те, що є. Я працюю в «Динамо Київ», і всі мої думки, всі мої помисли, думки, напрацювання, і повністю я занурений в роботу з командою «Динамо Київ». Що буде завтра, ніхто не знає. Давайте спочатку ми переможемо в цій війні, а потім будемо думати про все інше. Що, шановні колеги, на цьому завершуємо. Усім дуже дякуємо. До побачення. Дякую. Гарного тихого вечора вам.